Потрібні люди для небезпечної подорожі. Платня мізерна, холод нестерпний, довгі місяці суцільної темряви. Повернення додому не гарантується. У разі успіху – слава та пошана. За таким оголошенням можуть йти лише сміливці. Нумо, дізнаємось, для якої подорожі та куди набирали таку команду. Імперія холоду, край землі, безлюдний материк, як тільки не називають Антарктиду. А все через її географічне положення, яке суттєво відрізняється від інших материків. Антарктида розміщена переважно за полярним колом. Лише невелика частина антарктичного півострова досягає 63 градусів південної широти. Відповідно, материк повністю розташовується в південній півкулі. Назва материка походить від грецьких слів «анти», що означає «проти», та «арктикос» – «північний», тобто той, що протилежний півночі. Антарктида – порівняно невеликий за розміром материк. Його площа становить 14 мільйонів квадратних кілометрів. Він більший лише за Австралію. У центрі материка розміщений Південний полюс. Тут відбувається явище, яке має назву «полярна ніч» та «полярний день». Адже сонце тут сходить та заходить лише один раз на рік. Як ти вважаєш, якщо в центрі розташовується Південний полюс, який напрямок матимуть крайні точки материка? Усі береги дивляться на північ, а отже і крайні точки будуть лише північні. Найвіддаленішою крайньою точкою материка вважають мис Сіфре. На Південному полюсі сходяться всі меридіани світу. Це означає, що Антарктида лежить в обох півкулях – західній та східній. Береги Антарктиди омивають води Південного океану. Врізаючись у береги материка, океан утворює моря – Веддела, Співдружності, Росса та Амундсена. Найближчим материком до Антарктиди є Південна Америка. Їх розділяє приблизно 1000 кілометрів. Також між ними розташовується протока Дрейка, яка є найширшою у світі та найбільш штормовим місцем планети. Найбільший півострів на материку має назву Антарктичний. Головною особливістю Антарктиди є те, що вона майже вся вкрита великим шаром льоду. Цей лід не закінчується лише на материку, а продовжується і виходить на поверхню морів. Так утворюються шельфові льодовики. Найбільшим серед них є льодовик Росса. Береги материка мають вигляд стрімких крижаних урвищ заввишки декілька десятків метрів. Характерною особливістю прибережних вод Антарктиди є велика кількість айсбергів. Як ти вважаєш, чи є різниця між Антарктидою та Антарктикою? Материк Антарктида, окремі острови, архіпелаги та навколишні океанічні води об'єднуються під однією назвою – Антарктика. Через віддаленість Південної землі, її неприступність та суворі погодні умови, Антарктида була відкрита найпізніше з усіх материків. Відомий мореплавець Джеймс Кук під час другої навколосвітньої подорожі першим наблизився до берегів материка. Та нездоланна крига зупинила експедицію і повернула команду назад. У своєму звіті Джеймс Кук відхилив можливість існування материка. Він писав, якщо хтось і виявить бажання та рішучість пройти далі, ніж я, та спробує віднайти материк, то це відкриття не принесе світові жодної користі. Такі слова мали велику вагу серед дослідників того часу. Це відкинуло спроби віднайти новий материк майже на 50 років. Відкриття Антарктиди відбулося 1820 року.
Одразу дві експедиції з різницею лише у два дні підійшли до берегів материка. Першу очолював дослідник естонського походження Фадей Беллінсгаузен. До речі, його заступником на кораблі був українець Іван Завадовський. Під час їхнього плавання було зібрано багато наукових спостережень, відкриті та нанесені на карту острови та інші землі. Друга експедиція, яку очолював британець Едвард Брансфілд, відкрила півострів Трійця. І хоч їхнє відкриття є пізнішим, багато науковців віддає першість відкриття Антарктиди саме цій команді. Надзвичайно складні погодні умови материка вабили до себе лише відчайдухів. За 100 років після відкриття уже три експедиції з різних країн взялися підкорювати Південний полюс. У боротьбі за першість брала участь група британських науковців на чолі з Робертом Скоттом, невгамовним норвезьким дослідником Руалем Амундсеном та англійським полярним дослідником Ернестом Шеклтоном. Перша спроба дістатися Південного полюса належить Ернесту Шеклтону. Саме він, за легендою, набирав до команди відчайдухів, які були готовими працювати в екстремальних умовах. У січні 1909 року цей завзятий дослідник був всього за 187 кілометрів від своєї мети, але його спіткала невдача. Ернест втратив корабель і був змушений повертатися. Завзятий дух Шеклтона допоміг зберегти життя всій команді, повернути їх додому та перетворити крах на славетну перемогу. Наступні дві експедиції розпочалися майже одночасно. Подорож Руаля Амундсена мала успіх лише завдяки ретельній підготовці, використанню собак, правильно обраному шляху та спортивному характеру очільника. Він дістався Південного полюса 14 грудня 1911 року. Історія Роберта Скотта мала сумний кінець. Науковий підхід і сподівання на нові технології підвели дослідника. Учасники експедиції теж дісталися Південного полюса, але зробили це на 35 днів пізніше. Побачивши прапор Норвегії, команда занепала духом, тоді жоден учасник не повернувся. Традиція відкривачів нових земель не збереглася на Антарктиді. Жодна країна не володіє цією землею. 1959 року був підписаний договір про Антарктику, у якому зазначено, що материк використовується виключно в мирних та наукових цілях. Україна теж бере участь у цьому договорі та навіть має власну наукову станцію. Але про це ми розкажемо в наступних відео. Запам'ятай! Антарктида має площу 14 мільйонів квадратних кілометрів. Майже весь материк розміщено за південним полярним колом, у центрі якого знаходиться Південний полюс. Усі крайні точки материка – північні. Найбільш віддаленою точкою є мис Сіфре. Антарктиду омивають води Південного океану. Уздовж берегової лінії виділяють найбільші моря – Веддала, Співдружності, Росса та Амундсена. Найбільший півострів – Антарктичний. Материк вкритий льодовиковим покривом, що спускається в океан, утворюючи шельфові льодовики. Найбільшим із них є льодовик Росса. Антарктиду як окремий материк виділили 1820 року. У її відкритті брали участь експедиції під керівництвом Фадея Беллінсгаузена та Едварда Брансфілда. Першою людиною, що дісталася Південного полюса, був норвезький дослідник Руаль Амундсен. Це відбулося 14 грудня 1911 року. У наступному відео разом спробуємо зазирнути під льодовиковий покрив та побачити, як виглядає рельєф Антарктиди. Підписуйся на канал, щоб знати більше.